Популярний актор, живете в Києві, починається війна, і ви починаєте рятувати тварин. В Ірпіні, в Бучі, в Гостомелі, під обстрілами. Людей, які допомагають людям, дуже багато, максимально велике кількість. А людей, які спасають тварин, ну, я можу на пальцях одної руки посчитати, хто спасав тварин в то час в Ірпіні. Не нужно так делать. Не бросайте животных, как бы вам тяжело ни было. Тут люди з Олексієм Суровцевим. Наступної суботи о 19:00 на НТН.